Характерник представляє новелу Миколи Хвильового Я Романтика, Цвітові Яблуні. З далекого туману, з тихих озір загірної комуни. Шелестить шелест, то йде Марія. Я виходжу на безгранні поля, проходжу перевали, й там, де жевріють кургани, похиляюсь на самотню пустельну скелю. Я дивлюся вдаль. Тоді, дума задумаю, як амазонянки джигітують навколо мене, тоді все пропадає. Таємні вершники летять, ритмічно похитуючись до отруїв. І гасне день біжить у могилах дорога, а за нею мовчазний степ. Я откидаю вії і згадую воістину, моя мати, втілений про образ тієї надзвичайної Марії, що стоїть на гранях невідомих віків. Моя мати, це наївність, тиха жура і добрість безмежна. Це я добре пам'ятаю. І мій неможливий біль, і моя незносна мука теплюють у лямпаді фанатизму перед цим прекрасним печальним образом. Мати каже, що я її м'ятежний син зовсім замучив себе. Тоді я беру її милу голову з нальтом сріблястої сивини. І тихо кладу на свої груди. За вікном ішли росяні світанки і падали перлямутри. Проходили неможливі дні. Здалі, з темного лісу, брали подорожники і біля синьої криниці, де розлетілись дороги, де розбійний хрест зупинялись То молоде згір'я. Але минають ночі. Шелестять вечори біля топіль, Тополі відходять у шосейну безвість, а за ними літа, роки і моя буйна юність. Тоді дні перед грозою, там, за отрогами сизого бору, спалахують блискавиці і накипають, і піняться гори. Важкий, душний грім ніяк не прорветься з Індії, Зі сходу і томиться природа в передгрозсі, а потім за хмарним накипом чутий інший гул. Глуха канонада. Насуваються дві грози. Тривога. Мати каже, що вона поливала сьогодні м'яту, і м'ята вмирає в тузі. Мати каже, надходить гроза. І я бачу, в її очах стоять дві хрустальні росинки. Один Атака за атакою шалено напирають ворожі полки. Тоді наша кавалерія з флангу і йдуть фаланги інсургентів у контратаку, а гроза росте. І мої мислі до неможливості натягнутий дріт. День і ніч я в трибуналі. Помешкання наше фантастичний палац. Це будинок розстріляного шляхтича, химерні портієри, древні візерунки, портрети княжої фамілії. Все це дивиться на мене з усіх кінців мого випадкового кабінету. Десь апарат військового телефону тягне свою печальну тривожну мелодію, що нагадує дальній вокзальний ріжок. На розкішній канапі сидить, підклавши під себе ноги, озброєний татарин. І монотонно наспівує азіатське Алла, ла, ла. Я дивлюсь на портрети. Князь хмурить брови, княгиня, надменна зневага, княжата в темряві столітніх дубів. І в цій надзвичайній суворості я відчуваю весь древній світ. Усю безсилу грандіозність і красу третьої молодости минулих шляхетних літ це чіткий перлямутр на бенкеті дикої голодної країни. І я зовсім чужа людина, бандит за одною термінологією, інсургент за другою. Я просто і ясно дивлюсь на ці портрети, і в моїй душі нема і не буде гніву, і це зрозуміло. І Я суддя, але я і людина. Темної ночі, коли за вікном проходять міські вечори, маєток злетів на гору і царить над містом, коли сині димки здіймаються над цегельнею й обивателі, як мищі за підворотні, у канареїчний замок. Темної ночі в моєму надзвичайному кабінеті збираються мої товариші. Це новий Синедріон. Це чорний трибунал комуни, тоді з кожного закутка дивиться справжня й воістину жахна смерть. Обиватель. Тут засідає садизм. Я мовчу. На міській башті за перевалом тривожно дзвонить і мідь. годинник з темного степу доноситься глуха канонада. Мої товариші сидять за широким столом, що з чорного дерева. Тиша. Тільки дальній вокзальний ріжок телефонного апарату знову тягне свою печально тривожну мелодію. Зрідка за вікном проходять інсургенти. Моїх товаришів легко пізнати Доктор Тагабат. Андрюша третій, дегенерат, вірний вартовий на чатах. Трибунал у повному складі. Я. Увага! На порядку денному діло Крамаря Ікс. З дальніх покоїв виходять льокаї. І також, як і перед князями, схиляються, чітко дивляться на нас і ставлять на стіл чай. Потім нечутно зникають поксами тукелемів у лабіринтах високих кімнат. Канделябр на дві свічі тускло горить. Світло несила досягти навіть чверти кабінету. У висичані ледве манячить Джерандоля. В городі тьма. І тут тьма, електричну станцію зірвано. Доктор Тагабат? Розвалився на широкій канапі вдалі від канделябру, і я бачу тільки білу лисину і надто високий лоб. За ним іще далі в тьму вірний вартовий із дегенеративною будівлею черепа. Мені видно лише його трохи безумні очі, але я знаю. У дегенерата низький лоб, чорна копара скуйовдженого волосся і приплюснутий ніс. Мені він завжди нагадує каторжника, і я думаю, що він не раз мусив стояти у відділі кримінальної хроніки. Андрюша сидить праворуч від мене з розгубленим обличчям і зрідка тривожно поглядає на доктора: Я знаю, в чому справа. Андрюшу, мого бідного Андрюшу, призначено сюди проти його кволої волі. І Андрюша. Цей невеселий комунар, коли треба енергійно розписатись під темною постановою розстрілять, завше мнеться і завше розписується так. Не ім'я і прізвище на суворому життєвому документі ставить, а зовсім незрозумілий, зовсім химерний, як хетейський іероглів, хвостик. Я. Діло все. Тагабате, як ви гадаєте? Доктор, динамічно, розстрілять. Андрюша трохи перелякано дивиться на тагабата й мнеться. Нарешті тремтячий, і непевним голосом каже Я з вами, докторе, не згодний. Ви зі мною не згодні. І грохіт хриплого реготу покотився в темні княжі покої. Я цього реготу чекав. Так завжди було, але й на цей раз здригаюсь, і мені здається, що я йду в холодну трясовину. Прудкість моєї мислі доходить кульмінацій. кульмінації. І в той же момент раптом передо мною підводиться образ моєї матері розстрілять, і мати тихо, зажурно дивиться на мене. Знову на далекій міській башті за перевалом дзвонить мідь. То б'є годинник, північна тьма, шляхетний дім ледве доноситься глуха канонада. Передають у телефон, наші пішли в контратаку. За портірою в скляних дверях стоїть заграва. То тобто за дальніми кочугурами горять села, горять степи і виють на пожар собаки. По закутках міських підворотень. в городі тиша, і мовчазний передзвін сердець. Тагабат натиснув кнопку. Тоді Люкай приносить на підносі старі вина. Потім Люкай йде і тануть його кроки, віддаляються по леопардових міхах. Я дивлюсь на канделябр, але мій погляд мимоволі скрадається туди, де сидить доктор і вартовий. В їхніх руках пляшки з вином, і вони його п'ють пожадливо, хижо. Я думаю, так треба. Але Андрюша нервово переходить із місця на місце і все поривається щось сказати. Я знаю, що він думає. Він хоче сказати, що так нечесно, що так комунари не роблять, що це бакханалія і так далі, і так далі. Ах, який він чудний, цей комунар, Андрюша. Але коли тагабат кинув на килим порожню пляшку і чітко написав своє прізвище під постановою розстрілять, мене раптово взяла розпука. Цей доктор із широким лобом і білою лисиною, з холодним розумом і з каменем замість серця, це ж він мій звірячий інстинкт. І я, главерх чорного трибуналу комуни, нікчема в його руках, яка б віддалася на волю хижої стихії. Але який вихід? Який вихід? І я. Не бачив виходу. Тоді проноситься переді мною темна історія цивілізації. І бердуть народи, і віки, і сам час. Але я не бачив виходу. Вістину правда була за тагабатом. Андрюша поспішно робив свій хвостик під постановою, а дегенерат. Смакуючи, вдивлявся в літери. Я подумав коли доктор злий геній, зла моя воля, тоді деке є палач із гільотини. Але я подумав ах, яка нісенітниця, хіба він палач? Це ж йому, цьому вартовому, у моменти великого напруження я складав гімни. І тоді відходила. Удалялась од мене моя мати, прообраз загірної Марії і застигала у тьмі, чекаючи, свічі танули. Суворі постаті князя й княгині пропадали в синім тумані цигаркового диму. До розстрілу присуджено шість досить, на цю ніч досить. Татарин знову тягне своє азіатське ала Ла. ла Я дивлюсь на портьєру. на заграву в скляних дверях. Андрюша вже зник. Тагабат і вартовий п'ють старі вина. Я перекидаю через плече Мавзер і виходжу з княжого дому. Я йду по пустельних, мовчазних вулицях обложеного міста. Гурт мертвий. Обивателі знають, що нас за три-чотири дні не буде, що даремні наші контратаки. Скоро зариплять наші тачанки в далекий сіверський край. Город причаївся. Тьма. Темним волохатим силуетом стоїть на сході княжий маєток. Тепер чорний трибунал комуни. Я повертаюся і дивлюся туди, і тоді раптом згадую, що шість на моїй совісті. Шість на моїй совісті. Ні, це неправда. Шість сотень, шість тисяч, шість мільйонів. Тьма на моїй совісті. І Я здавлюю голову. Але знову переді мною проноситься темна історія цивілізації, і бредуть народи, і віки, і сам час. Тоді я, знеможений, похиляюся на паркан і становлюся на коліна, і жагуче благословляю той момент, коли я зустрівся з тагабатом і вартовим, із дегенеративною будівлею черепа, потім повертаюсь. І молитовно дивлюсь на східний волохатий силует. Я ублюсь у переулках і нарешті виходжу до самотнього домика, де живе моя мати. В дворі пахне м'ятою. За сараєм палахкотять блискавиці й чути гуркіт задушеного грому. Тіма, я йду в кімнату. Знімаю мавзера і запалюю свічу. Ти спиш, але мати не спала. Вона підходить до мене, бере моє стомлене обличчя в свої сухі старечі долоні і схиляє свою голову на мої груди. Вона знову каже, що я, її м'ятежний син, зовсім замучив себе. І я чую на своїх руках. Її хрустальні росинки. Я. Ах, як я втомився, мамо. Вона підводить мене до свічі і дивиться на моє зморене обличчя. Потім становиться біля тусклої лямпади і зажурено дивиться на образ Марії. Я знаю. Моя мати і завтра піде в монастир. Їй незносні наші тривоги, і хижина навколо. Але тут же, дійшовши до ліжка, здригнув «Хижина навколо. Хіба мати, сміє думати так? Так думають тільки версальці. І тоді, збентежений, запевняю себе, що це неправда, що ніякої матері нема переді мною, що це не більше як фантом. Фантом? знову стригнув я. Ні, саме це неправда. Тут, у тихій кімнаті, моя мати не фантом, а частина мого власного, злочинного я, якому я даю волю. Тут, у глухому закутку, на краю города, я ховаю від гільотини один кінець своєї душі. Тоді, в тваринному екстазі, я заплющую очі, як самець на провесні, захлинаюсь і шепочу. Кому потрібно знати деталі моїх переживань? Я справжній комунар, хто посміє сказати інакше? Невже я не маю права відпочити одну хвилину? Тускло горить лямпада перед образом Марії. Перед лямпадою, як рісплання, стоїть моя зажурна мати. Але я вже нічого не думаю. Мою голову гладить тихий, голубий сон. Два. Наші назад. З позиції на позицію. На фронті паніка, в тилу паніка. Мій батальйон на поготові. За два дні я й сам кинусь у гарматний гул. Мій батальйон на підбір. Це юні фанатики комуни. Але зараз я не менше потрібний тут. Я знаю, що таке тил, коли ворог під стінами города. Ці мутні чутки ширяться з кожним днем, і, як змії, розповзлись по вулицях, ці чутки мутять уже гарнізонні роди. Мені доносять, ідуть глухі нарікання. Може спалахнути бунт. Так, так, я знаю. Може спалахнути бунт, і мої вірні агенти ширяють по заулках, і вже нікуди вміщати цей обивательський хлам. А канонада все ближче й ближче. Часті ж гінці з фронту. Хмарами збирається пил і стоїть над городом, прикриваючи мутне огняне сонце. Зрідка полагкотять блискавиці, тягнуться обози, кричать тривожно паровики, проносяться кавалеристи. Тільки біля трибуналу комуни стоїть гнітюча мовчазність. Так. Будуть сотні розстрілів, я остаточно збиваюся з ніг. Так, вже чують версальці, як у і мертвій тиші княжого маєтку над городом спалахують чіткі й короткі постріли. Версальці знають штаб Духоніна. Ранки цвітуть перлямутром і падають в ранішні зорі в туман дальнього бору. А глуха канонада росте, росте передгроззя, скоро буде гроза. Я входжу в княжий маєток. Доктор та габати вартовий п'ють воно. Андрюша похмурий сидить у кутку. Потім Андрюша підходить до мене і наївно печально каже Слухай, друже, отпусти мене. Я. Куди, Андрюша, на фронт. Я більше не можу тут. Ага, він більше не може. І у мені раптом спалахнула злість. Нарешті прорвалось. Я довго стримував себе. Він хоче на фронт. Він хоче подалі від цього чорного брудного діла. Він хоче витерти руки і бути невинним як голуб. Він мені віддає своє право купатися в калюжах крови. Тоді я кричу Ви забуваєтесь, чуєте? Коли ви ще раз скажете про це, я вас негайно розстріляю. Табат, динамічно, так його Ей, Так його!» і покотив регіт по пустельних лабіринтах княжих кімнат. Так його, так його. Андрюша знітився, зблід і вийшов із кабінету. Доктор сказав. Точка, я відпочину. Працюй ще ти. Я. Хто на черзі? Діло номер 282 Я. Водіть. Вартовий мовчки, мов автомат, вийшов із кімнати. Так, це був незамінимий вартовий. Не тільки Андрюша, і ми грішили. Я й доктор. Ми часто ухилялись доглядати розстріли, але він завжди був солдатом революції, і тільки тоді йшов із поля, коли танули димки і закопували розстріляних. Портіра роздвинулась, і в мій кабінет увійшло двоє женщина в траурі і мужчина в пенсне. Вони були остаточно налякані обстановкою. Аристократична розкіш, княжі портрети і розгардіяш, порожні пляшки, револьвери і синій цигарковий дим. Я, ваша фамілія, Зет, ваша фамілія, Ігрек. Мужчина зібрав тонкі бліді губи і впав у безпардонно плаксивий тон. Він просив милостий. Женщина втирала платком очі. Я. Де вас забрали? Тамто. За що вас забрали? За тето. Ага, у вас було зібрання. Які можуть бути зібрання в такий тривожний час уночі на приватній квартирі? Ага, ви теософи, шукаєте правди? Нової? Так, так. Хто ж це? Христос? Ні. Інший спаситель світу? Так, так, вас не задовольняє ні Конфуції, ні Лаоце, ні Будда, ні Мохамед, ні сам чорт. Ага, розумію, треба заповнити порожнє місце. Я. Так, по вашому, значить, назрів час приходу нового Месії. Мужчина і женщина. Так. Я. Ви гадаєте, що цей психологічний кризис треба спостерігати і в Європі, і в Азії, і по всіх частинах світу? Мужчина і женщина, так. Я, так якого ж ви чорта мать вашу перетак, не зробите цього месію з нас? Женщина заплакала, мужчина ще більше зблід. Суворі портрети князя й княгині похмуро дивилися стін. Доносилась канонада, Штривожні гудки з вокзалу. Ворожий панцерник насідає на нашій станції, передають у телефон. З города долітає гамір, грохотали по мостові тачанки. Мужчина впав на коліна й просив милости. З силою штовхнув його ногою, і він розкинувся горілиць. Женщина приложила траур до скроні й у розпуці похилилася на стіл. Женщина сказала глухо й мертво: Слухайте, я мати трьох дітей. Я розстрілять. Вмить підскочив вартовий, і через півхвилини в кабінеті нікого не було. Тоді я підійшов до столу. Налив із графіна вина і залпом випив, потім положив на холодне чоло руку і сказав Далі. Увійшов декенерат. Він радить мені одложити діла і розібрати позачергову справу. Тільки но з города нову групу версальців, здається, всі черниці. Вони на ринку вели одверту агітацію проти комуни. Я входив у ролю, туман стояв перед очима, і я був у тім стані, який можна кваліфікувати як надзвичайний екстаз. Я гадаю, що в такі стані фанатики йшли на священну війну. Я підійшов до вікна і сказав Ведіть. В кабінет увалився цілий натовп черниць. Я цього не бачив, але я це відчував. Я дивився на город. Вечоріло. Я довго не повертався. Я смакував. Усіх їх через дві години не буде. Вечоріло. І знову перед грозові блискавиці різали краєвид. На дальньому обрію за цегельнею підводились тимки. Версальці насідали люто й яро. Це передають у телефон. На пустельних трактах зрідка виростають обози і поспішно відступають на північ, В степу стоять, як дальні багатирі, кавалерійські сторожові загони. Тривога в городі крамниці забиті. Город мертвий і йде в дику середньовічну даль. На небі виростають зорі. Проливають на землю зелене болотяне світло, потім гаснуть, пропадають. Але мені треба поспішати. За моєю спиною група черниць. Ну да, мені треба поспішати в підвалі битком набито. Я рішуче повертаюсь і хочу сказати безвихідне розстрілять. Але я повертаюсь і бачу. Прямо переді мною стоїть моя мати, моя печальна мати з очима Марії. Я в тривозі метнувся у бік. Що це галюцинація? Я в тривозі метнувся у бік і скрикнув Ти? І чую знато пожанщин зажурене. Сину, мій м'ятежний сину. Я почуваю, що от-от упаду. Мені замлоїло. Я схопився рукою за крісло і похилився. Але в той же момент Регіт грохотом покотився, бухнувся об стелю й пропав. То доктор Тагабат. Мамо, ах ти, чортова кукло. Сісі захотів, мамо! Я вмитю пам'ятався і схопився рукою за Мавзер. Чорт! і кинувся на доктора. Але той холодно подивився на мене і сказав: Ну, ну, тих ще зраднику комуни. зумій розправитися із мамою. Він підкреслив з мамою, як умів розправлятися з іншими. І мовчки одійшов. Я остовпів, блідий, наче мертвий, стояв я перед мовчазним натовпом черниць. Із розгубленими очима, як зацькований вовк. Це я бачив у гігантське трюмо, що висіло навпроти. Так схопили нарешті й другий кінець моєї душі. Вже не піду я на край города злочинно ховати себе. І тепер я маю одно тільки правило нікому. Ніколи й нічого не говорити, як розкололось моє власне я. І я голови не загубив, мислі різали мій мозок. Що я мушу робити? Невже я, солдат революції, схиблю в цей відповідальний момент? Невже я покину чати й ганебно зраджу комуну? Я ставив щелепи. Похмуро дивився на матір і сказав різко: Всіх у підвал, я зараз буду тут. Але не встиг я цього промовити, як знову кабінет задрижав одрегоду. Тоді я повернувся до доктора і кинув чітко. Докторе Тагабат, ви очевидно, забули, з ким маєте діло. Чи не хочете і ви в штаб Духоніна З цією сволочу!» І я махнув рукою в той бік, де стояла моя мати, і мовчки вийшов із кабінету. Я за собою нічого не почув. Від маєтку я пішов, мов п'яний. У нікуди, по сутінках, перед грозового душного вечора. Канонада росла. Знову спалахували димки над дальньою цегельнею. За курганом грохотали панцерники. Ти йшла між ними рішуча дуель. Ворожі полки яро насідали на інсургентів, пахло розстрілами. Я йшов в нікуди. Повз мене проходили обози, пролітали кавалеристи, грохотали по мостовій тачанки. Город стояв у пилу і вечір не розрядив заряду перед Я йшов у нікуди, без мислі, ступою пустотою, з важкою вагою на своїх погорблених плечах, я йшов у нікуди. Так, це були неможливі хвилини. Це була мука, але я вже знав, як я зроблю. Я знав і тоді, коли покинув маєток, інакше я не вийшов би так швидко з кабінету. Ну да, я мушу бути послідовним. І цілу ніч я розбирав діла. Тоді, на протязі кількох темних годин, періодично спалахували короткі чіткі постріли. Я, головковерх Чорного трибуналу комуни, виконував свої обов'язки перед революцією. І Хіба ж то моя вина, що образ моєї матері не покидав мене в цю ніч ні на хвилину? Хіба то моя вина. В обід прийшов Андрюша і кинув похмуро. Слухай, дозволі їй випустити я, кого? Твою матір. Я мовчу. Потім почуваю, що мені до болю хочеться сміятись. Я не витримую і регочу на всі кімнати. Андрюша суворо дивиться на мене. Його рішуче не можна пізнати. Слухай, навіщо ця мелодрама? Мій наївний Андрюша хотів бути на цей раз проникливим, але він помилився. Я грубо. Провалюй. Андрюша й на цей раз спріт. Ах, цей наївний комунар остаточно нічого не розуміє. Він буквально не знає, навіщо ця безглузда, звіряча жорстокість. Він нічого не бачить за моїм холодним дерев'яним обличчям. Я дзвонив телефон, узнай де ворог. «Андрюша, Слухай. Я дзвонив телефон «Узнай, де ворог. В цей момент над маєтком пронісся шепотінням снаряд. І недалеко розірвався, забрящали вікна, і луна пішла по гулких пороженіх княжих кімнатах. В трубку передають, версальці насідають уже близько, за три верстви. Козачі роз'їзди показались біля станції, інсургенти відступають, кричить дальній вокзальний ріжок. Андрюша вискочив. За ним і я. Куріли далі, знову спалахували димки на горизонті. Над городом хмарою стояв пил, сонце мідь і неба не видно. Тільки горова, мутна курява, мчала над далеким непосхилом. Зіймалися з дороги фантастичні хуртовини, бігли у височинь, розрізали простори, перелітали оселі. І знову мчали і мчали, стояло мов зачароване передоросся. А тут бухкали гармати, летіли кавалеристи, відходили на північ тачанки обози. Я забув про все, я нічого не чув, і сам не пам'ятаю, як попав до підвалу, із дзвоном розірвалася біля мене шрапнеля. І на дворі стало порожньо. Я підійшов до дверей і тільки не хотів зиркнути в невеличке віконце, де сиділа моя мати, як хтось узяв мене за руку. Я повернувся дегенерат. «О, Отак стража. Всі повтікали. Я ви? Він, я о я і постукав пальцем по дверях. Так, це був вірний пес революції. Він стоятиме на чатах і не під таким вогнем. Пам'ятаю, я подумав тоді, це сторож моєї душі і без мислі побрів на міські пустирі. А надвечір південну частину околиці було захоплено. Мусили йти на північ, залишати город. Проте інсургентам дано було наказа задержатись до ночі, і вони стійко вмирали на валах, на підступах, на роздоріжжях і по мовчазних закутках підворітень. Але що ж я? Ішла спішна евакуація, ішла чітка перестрілка, і я остаточно збився з ніг. Палили документи, Отправляли партії заложників, брали решту контрибуцій. Я остаточно збивався з ніг, але раптом переді мною вернало обличчя моєї матері, і я знов чув зажурний і впертий голос. Я откидав волосся і поширеними очима дивився на міську браму і вечоріло, і знову на півдні горіли оселі. Трибунал збирається до побігу, навантажують підводи, бредуть обози, поспішають натовпи на північ. Тільки наш самотній панцерник завмирає в глибині бору і затримує з правого флангу ворожі полки. Андрюша десь і зник. Тагабат спокійно сидить на канапі й п'є вино. Він мовчки стежить за моїми наказами. Й зрідка іронічно поглядає на портрет князя, але цей погляд я відчуваю саме на собі, і він мене нервує і непокоїть. Сонце зайшло, конає вечір, надходить ніч. На валах ідуть перебіжки і одноманітно відбиває кулемет пустельні княжі кімнати завмерли в чеканні. Я дивлюся на доктора, і не виношу цього погляду в древній портрет. Я різко кажу. Докторе, через годину я мушу ліквідувати останню партію засуджених. Я мушу прийняти отряд. Тоді він іронічно й байдуже. Ну, і що ж, добре. Я дивлюсь. Але доктор єхидно дивиться на мене і усміхається. О, він безперечно розуміє, в чому справа. Це ж у цій партії засуджених моя мати. Я. Будь ласка, покиньте кімнату, доктор. Ну, і що ж? Добре. Тоді я не витримую й шаленію. Тагабат! Останній раз попереджаю, не жартуйте зі мною! Але голос мій зривається і мені булькає в горлі. Я пориваюся схопити мавзера і тут же прикінчити з доктором, але я раптом почуваю себе жалким, нікчемним і пізнаю, що від мене відходять рештки волі. Я сідаю на канапу, і жалібно, як побитий, безсилий пес, дивлюся на тагабата. Але йдуть хвилини. Треба вирушати. Я знову беру себе в руки, і в останній раз дивлюся на надменний портрет княгині Тіма. Конвой. Вартовий увійшов і доложив. Партію вивели. Розстріл призначено за містом. Початок бору. Із задальніх отрогів отругів виринав місяць, потім плив по тихих голубих потоках, откидаючи лимонні бризки. Опівночі пронизав зеніт і зупинився над безодною. В городі стояла енергійна перестрілка. Ми йшли по північній дорозі. Я ніколи не забуду цієї мовчазної процесії. Темного натовпу на розстріл. Позаду репіли тачанки, авангардом коновойні комунари, далі натовп черниць, в Ар'єргарді я, ще коновойні комунари і доктор Тагабат. Але ми напали на справжніх версальців. За всю дорогу жодна черниця не промовила жодного слова. Це були фанатички. Я йшов по дорозі, як тоді в нікуди, а з боку мене брали сторожі моєї душі доктор і дегенерат. Я дивився в натовп, але я там нічого не бачив. Зате я відчував та ішла моя мати з похиленою головою. Я відчував пахнем м'ятою. Я гладив її милу голову з налютом сріблястої сивини, але раптом переді мною виростала загірна даль. Тоді мені знову до болю хотілося впасти на коліна і молитовно дивитися на волохатий силует трибуналу. Я здавив у голову і йшов по мертвій дорозі, а позаду мене. Рипіли тачанки. Я раптом відкинувся. Що це галюцинація? Невже це голос моєї матері? І знову я пізнаю себе нікчемною людиною. І пізнаю, десь під серцем нудить. і не ридати. А плакати дрібненькими сльозами хотілось мені, так, як у дитинстві, на теплих грудях, і спалахнуло, невже я веду її на розстріл? Що це дійсність чи галюцинація? Але це була дійсність, справжня життєва дійсність, хижа і жорстока, як зирая голодних вовків. Це була дійсність безвихідна, неминуча, як сама смерть. Але може, це помилка? Може, треба інакше зробити? Ах, це боюнство, легкодухість. Єсть же певне життєве правило, Ераре гуманум ест. Людині властиво помилятися. Чого ж тобі? Помиляйся! І помиляйся саме так, а не так. Які можуть бути помилки? Воістину це була дійсність, як зграя голодних вовків. Але це була єдина дорога до загірних озір невідомої прекрасної комуни. І тоді я горів в огні фанатизму і чітко відбивав кроки по північній дорозі. Мовчазна процесія підходила до бору. Я не пам'ятаю, як розставляли черениць, я пам'ятаю. До мене підійшов доктор і положив мені руку на плече. Ваша мати там, робіть, що хочете. Я подивився. З натовпу виділилась постать і тихо, самотньо пішла на узлісся. Місяць стояв у зеніті і висів над безоднею. Далі відходила в зелено лимонну безвість мертва дорога. Праворуч маячив сторожовий загін моєго батальйону. І в цей момент над городом знявся рясний вогонь. Перестрілка знову била тривогу. То відходили інсургенти, то помітив ворог. Збоку... Розірвався снаряд. Я вийняв із кобури Маузера і поспішно підійшов до самотньої постаті. І тоді ж, пам'ятаю, спалахнули короткі огні, так кінчали з черницями. І тоді ж пам'ятаю збору вдарив у тривогу наш панцерник. загудів ліс, метнувся вогонь. Раз, два і ще! удар, удар. Напирають ворожі полки. Треба поспішати. Ах, треба поспішати. Але я йду і йду, а одинока постать моєї матері все там же. Вона стоїть, звівши руки, і зажурно дивиться на мене. Я поспішаю на це зачароване. Неможливе узлісся, а одинока постать усе там же, все там же. Навкруги пусто, тільки місяць зелене світло з пронизаного зеніту. Я держу в руці мавзера, але моя рука слабіє, і я от от заплачу дрібненькими сльозами, як у дитинстві, на теплих грудях. Я пориваюся крикнути. Мати, кажу тобі, іди до мене. Я мушу вбити тебе. І ріже мій мозок невеселий голос. Я чую, як мати говорить, що я, її м'ятежний син, зовсім замучив себе. Що це? Невже знову галюцинація? Я... Відкидаю голову. Так, це була галюцинація. Я давно вже стояв на порожньому узліссі напроти своєї матері і дивився на неї. Вона мовчала. Панцерник заревів обору, здіймались огні. Ішла гроза. Ворог ішов у атаку. Інсургенти відходять. Тоді я у млості, охоплений пожаром якоїсь неможливої радости, закинув руку на шию своєї матері і притиснув її голову до своїх грудей. Потім підвів Мавзера і нажав спуск на скроню. Як зрізаний колос, похилилась вона на мене. Я положив її на землю і дико озирнувся. Навкруги було порожньо, тільки збоку темніли теплі трупи черниць. Недалеко грохотали гармати. Я залишив руку в кишеню і тут же згадав, що в княжих покоях я щось забув. От Турень, подумав я, потім скинувся. Де ж люди? Ну да, мені треба поспішати до свого батальйону. І я кинувся на дорогу, але не зробив я й трьох кроків, як щось мене зупинило. Я стригнув і підбіг до трупа матері. Я став перед ним на коліна і пильно вдивлявся в обличчя. Але воно було мертве, по що ці пам'ятаю. Текла темним струменем кров. Тоді я звів цю безвихідну голову й пожадливо впився устами в у білий лоб. Тьма. І раптом чую Ну, комунаре, підводся, порада батальйону. Я зиркнув і побачив, переді мною знову стояв дегенерат. А ага. я зараз, я зараз так, мені давно пора. Тоді я поправив ремінь свого мавзера і кинувся на дорогу. В степу, як тисячолітні багатарі, стояли кінні інсургенти. Я біг туди, здавивши голову. Ішла гроза. Десь пробивалися досвітні плями, тихо вмирав місяць у пронизаному зеніті, з заходу насувалися хмари, ішла чітка, рясна перестрілка. Я зупинився серед мертвого степу. Там, у дальній безвісті, невідомо горіли тихі озера. Загірної комуни Аудіокниги за новелою Миколи Хвильового Я романтика для вас читав характерник. Запис здійснено у липні 2023 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.